Про головне – події в Харкові та області 3 червня. ЗСУ почали знищувати війська та техніку РФ на території ворога поблизу Харківщини, використовуючи зброю, що надана Заходом. Це підтвердив ветеран нацмарафону командир батальйону «Ахілес» 92-ї ШПР Юрій Федоренко. З його слів, сили оборони почали спрацьовувати, і це дає свої перші плоди. За інформацією українських військових журналістів Юрія Бутусова та Андрія Цаплієнка, серед таких перших плодів – знищення пускових установок С-300, С-400, які тероризують Харків і область ракетними ударами. Бутусов повідомив, що влучний удар нанесли з «Хаймерсів» 1-2 червня. Відповідна інформація є також у російських пабліках. Поки що Генштаб ЗСУ окремо не підтверджував такий результат, але у зведенні станом на 10 ранку 2 червня інформував про знищення на харківському напрямку двох засобів ППО окупантів. Очікувані наслідки від надання дозволу силам оборони України застосовувати західне озброєння по території РФ продовжує аналізувати Інститут вивчення війни. Там відзначили, що ЗСУ вже демонстрували під Авдіївкою здатність збивати російські літаки в зоні фронту. Ймовірно, такий ефект зможуть відтворити і поблизу кордону для захисту Харкова й області від російських кабів. Мер Харкова Ігор Терехов терміново шукає гроші для відновлення енергетики міста перед зимою. В інтерв'ю естонському ЗМІ мер повідомив, що планує підписати в Берліні угоду з ЄБРР про надання термінового кредиту у 25 мільйонів євро. За словами Терехова, за кілька місяців у Харкові доведеться заново створити всю систему енергопостачання, водопостачання та теплопостачання. Планують будувати маленькі підстанції. План дій уже є, але гроші потрібні терміново. Обладнання купуватимуть коштом міського бюджету та субвенцій з державної скарбниці. На ці ж цілі потрібні й додаткові гроші від ЄБРР. Попередні домовленості про надання кредиту вже є. Також вже провели перемовини з усіма виробниками необхідного обладнання та забронювали певну частину продукції. Вночі росіяни вдарили ракетами типу С-300 по базі відпочинку в селі Дачне Чугуївського району на Харківщині. Внаслідок атаки, відлуння якої чули в Харкові, загинув 45-річний переселенець із Донецької області. Дві людини, чоловік та жінка, отримали поранення. За даними Харківської обласної прокуратури, вони співробітники бази відпочинку. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.